Я не хоч куди, мене гарні чобітки, маю тепле козасок та порожніший місок. Ось я вас заколюдую, слід до вас та посуду, чітки ви наспяте, накривете, стіл багато. Нас колбаски, сіру тріски, води яблучко гуриське, тортик сенький солоденький і чукеречок немезвенький. Я бажаю широдий, мені праплі теплі вирі, а чи вам хто дару радо, вам що дару то прадо, що завжди були у парі по базальшу феррарі. Замок вас ритарині, де басейнів, а що ти до смачненько сівча, по базальші цільця, діаманчився базар, та смісачок доставляю.